припаркувався як мудак, шукай своє авто на штрафмайданчику. Саме такі зміни обіцяють нам відтепер у законодавстві. Чи будуть вони виконуватися на практиці, чи, як завжди, лишаться тільки в декларативній формі? Відповідь на це питання будемо сьогодні шукати і з нашим гостем – Володимиром Лисиком, начальником відділу адміністративної практики УПП у Запорізькій області. Доброго ранку! Іван, доброго. Володимир, доброго ранку. Отже, з початку лютого були прийняті нові зміни в законодавстві, новий наказ МВС щодо правил евакуювання автомобілів, які неправильно припарковані. Давайте згадаємо, де саме не можна паркуватися згідно правил дорожнього руху. Ну, насправді нам ефірного часу, можливо, не вистачить, щоб всі випадки перечислити, тому що паркуватися не можна там, де прямо заборонено правила дорожнього руху. Таких випадків надзвичайно дуже багато. Тобто давайте... Ну, найбільш популярні, які в містах великих, там, на Зебрі. Звичайно, найбільш популярні це, в принципі, під знаком. І по всій Україні, в тому числі в місті Запоріжжя, це на пішохідних переходах, на перехрестях. Дуже часто стають у два ряди, тим самим блокуючи рух транспортних засобів, а так само на смузі для руху громадського транспорту. Це такі найбільш популярні, скажімо так, правопорушення в нашому місті. Ну, я як пішоход можу сказати, що найбільш популярні місця для паркування у автомобілів – це пішохідна частина, тротуар, газон, дитячий майданчик. Там точно не можна паркуватися? Ні, звичайно, що не можна. Що робити, якщо я як пішоход побачила машину, яка припаркована, яка відтепер блокує мені вихід, наприклад, із мого власного будинку? Чи має викликати поліцію і чи приїде вона? Звичайно, поліція зобов'язана приїхати і вона це зробить. У випадку, якщо вона це не зробить, звичайно, будемо розбиратися детально, чому так сталося. Може бути, що просто може не бути вільних екіпажів і вони займаються більш пріоритетним викликом, наприклад, кримінального характеру. Це теж потрібно розуміти. Безумовно. Цей наказ МВС, який прийняли нещодавно, що він змінює? Насправді, наказ МВС прийнятий на основі Кодексу України про адміністративні правопорушення, в які були внесені зміни. Тобто наказ це є підзаконний нормативно-правовий акт, який діє на основі закону. Змінилося насправді досить багато. Було дано вичерпний перелік правопорушень, які вважаються такими, що суттєво перешкоджає дорожньому руху, наприклад, як було задано паном ведучою, що блокує рух, перешкоджає виходу з двору на зелень на газоні припаркований і в тому числі інших місцях. Відтепер такі правопорушення автоматично вважаються такими, що суттєво перешкоджає дорожньому руху і створює загрозу безпеці руху, і працівники поліції зобов'язані, мають повне право такий транспортний засіб евакуювати. Я от трошки не розумію, виходить, у правила дорожнього руху вже багато років прописано, що не можна паркуватися на тротуарі, на зебрі, і на галявинах і так далі. Що змінилося от зараз? Раніше було таким чином, що евакуювати автомобіль можна було тільки в одному випадку, якщо він суттєво перешкоджає дорожньому руху. Відтепер це тлумачення дещо, воно раніше було, скажімо так, досить невизначене. Да, працівник поліції... Що означає суттєво, а що не суттєво? Да. Дорожний рух – це тільки машини або пішохід? Як правило, завжди відстохли від того, що повинно бути хоча б 2-3 людини, яким дійсно цей автомобіль перешкоджає. Тепер, якщо транспортний засіб розташований, наприклад, на велодоріжці або на смузі для громадського транспорту, працівникові поліції не потрібно шукати двох свідків, які засвідчать факт того, що він суттєво перешкоджає. Сам факт знаходження в певному місці вже означає, що він суттєво перешкоджає. Тобто це наказ розв'язує руки поліцейським, щоб мати можливість... Він не стільки розв'язує руки, він більш спрощує процедуру з'ясування, суттєво чи не суттєво. Я перепрошую, а де у нас велодоріжки? У нас є в Запоріжжі велодоріжки? Звичайно. Дві чи три у нас є. Три велодоріжки? Сергія є в Запоріжжі. Нічого собі. Я прям шокована. Сьогодні поїду, пошукаю. На велосипеді можна поїхати, пошукати. Ну, якби можна було, я б поїхала. За ось ці дні, чи багато автомобілів було евакуйовано? Насправді, зараз дещо проблема з евакуацією на теперішній час, оскільки цей перехідний період. Тепер процес евакуації дещо ускладнюється для працівників поліції тим, що необхідно місце евакуації транспортного засобу фотографувати з обох сторін. У випадку наявності інформації потрібно повідомляти власника автомобіля на електронну пошту або на мобільний телефон про те, що автомобіль евакуйовано. Ну і там є багато нюансів, скажімо так, які чуть-чуть ускладнюють процедуру. Вона стала більш такою
треба більше повідомляти особу про те, що її транспортний засіб евакуйовано. А евакуатори взагалі в Запоріжжі є? Звичайно, є і працюють. А чи відбуваються якісь рейди? Ну, тобто всі ж ми живемо в Запоріжжі, я не знаю, як ви, я користуюся громадським транспортом і бачу місця, власне, всіх про них знають, де завжди всі паркуються неправильно. Ну, от, наприклад, поруч з нашою телекомпанією є критий ринок, де практично всі горизонтальні поверхні зайняті машинами, там не можна паркуватися. Чи от такими місцями плануються якісь рейди поліції? Де ж можна, ну, просто бюджет міста наповнювати кожного дня? Ну, дивіться, зараз насправді є трошки проблеми з тим, що паркуватись вони можуть, але наразі ми притягуємо до відповідальності виключно водіїв транспортних засобів, не власників. Тобто, якщо водій залишив автомобіль, а таких багато, які залишили порушені правила дорожнього руху і пішли по своїх справах, та, звичайно, патрульні, коли патрулюють, вони бачать десятки, сотні погано припаркованих автомобілів. Ну, погано, скажімо так, з порушенням. Але вони нічого зробити з тим не можуть, оскільки немає водія в транспортному засобі. Можна просто всіх евакуювати та й по всьому, хай самі шукають свої автомобільні засоби. Власне, як це відбувається в Європі. Правильно припаркувався, то твоя проблема. Евакуація здійснюється тільки в випадку, якщо суттєво перешкоджає і в певних місцях. Якщо він просто припаркований з порушенням, поки стоїть з порушенням вимог дорожнього знаку або дорожньої розмітки, евакуювати, на жаль, в такому випадку ми не можемо. Тобто, якщо власник пішов з автівки на ринок, то його не притягнути до відповідальності, йому можна це робити, ну, фактично виходить так. Наразі, поки така ситуація склалася, тільки водія, так. Власниками не можуть. Чи мають право водії паркуватися у дворах? Тому що, ну, наприклад, повернуся до свого власного досвіду, у мене під вікнами три машини стоять одна поперед одною, тобто я маю якось по газону їх обходити, хоча у 100 метрах знаходиться стоянка автомобілів. Чи можу я викликати поліцію для того, щоб ці машини, які перешкоджають моєму виходу з будинку, були евакуйовані? Прибудинкова територія, вона не стільки сильно регулюється правилами дорожнього руху, тому що це не є перехрестя. Да, і там, там можна паркуватися. Питання в тому, що не можна паркуватися в прибудинкових територіях на зеленій зоні, на дитячих майданчиках і ставити автомобіль таким чином, щоб він блокує або перешкоджає виїзд інших автомобілів. А люди? Люди не в пріоритеті. А люди взагалі не мають значення. Ну, розумієте, у нас багато викликів буває таких, що, наприклад, автомобіль стоїть, ну, прямо перед під'їздом. Да? На тротуар не заїхав, але прямо перед під'їздом. Людям просто це не подобається, тому що їм зручніше переходити одразу на вулицю чи там на дитячий майданчик. В такому випадку, на жаль, ми не можемо водіяти. Обходити по газону мають пішоходи. Ні, якщо він припаркований не на тротуарі, тротуари є там метр чи півтора метри. У прибудинкових територіях немає тротуарів. Чому є? Ну, там є так трошки де-не-де асфальту, який начебто для всіх. Це і є тротуар. Якщо він в автомобіль на нього не заїхав, на жаль, ми такому водієві нічого не можемо зробити, тому що це не є порушення правил дорожнього руху. Це просто, ну, незручність, але це не є порушення. Ви що змієте, є багато людей претензій до роботи правоохоронних органів. На кожній кухні це обговорюється, що, мовляв, не ловлять порушників, що багато припаркованих бозна-де автомобілів. І тоді виникає питання, що робиться, щоб цю проблему вирішити? Ну, я таким людям, які так говорять, в себе на кухні рекомендую подати заявку і вступити в лаву патрульної поліції. У них буде прекрасна можливість показати. І спробувати, як все це в реальності, чи можна це зробити, чи ні. Повинні розуміти, що завдання патрульної поліції – це не тільки боротьба з правилами дорожнього руху. У нас ще є дуже-дуже багато завдань. Мені просто не вистачає пальців рук, щоб їх перечислити, в тому числі кримінального характеру. Реагувати на всі правопорушення, ну, потрібно якось вибирати пріоритети. Ну, якщо от сьогодні чи завтра вирішити в Запоріжжі прибрати всі автівки, які стоять не там, де це законом дозволено, скільки поліціянтів потрібно на вулицю випустити, щоб цим займалися? Цього вистачить чи дня, чи тижня, аби цю проблему вирішити? Чи ця проблема, на жаль, не вирішиться ніколи, і жодна країна світу її ще не поборола. Всюди паркуються з порушенням правил дорожнього руху, на жаль. Просто можна зменшити кількість таких випадків, щоб водії були більш дисципліновані. Який штраф, яке покарання за неправильну парковку зараз для водіїв? Саме звичайне паркування, яке не суттєво не перешкоджає, а просто з порушенням, це 255 гривень. Якщо це суттєво перешкоджає, то штраф буде складати 510 гривень. А якщо самі пішоходи вирішать боротися з неправильно припаркованими авто, ну, наприклад, там бити їм стекла, прокулювати шини, яка відповідальність для пішохода в цьому випадку? Це вже буде мати, мабуть, місце правопорушення, як мінімум, адміністративного характеру за пошкодження майна, а то й кримінального, якщо вартість буде... Ну, якщо ми вже з'ясували, все одно поліцейські більше займаються серйозними кримінальними правопорушеннями. Тобто мене, ну, теоретично, ніхто навіть не буде шукати.
Це питання, ну, не зовсім коректне, бити вікна, це називається самосуд. Ну, а що робити, якщо поліцейських все одно не вистачає? Треба якось самостійно боротися. У Вогляді в Києві випадок. Чоловік припаркувався перед торгівельним центром, і його автівку закидали сміттям, бо стоїть не там, де потрібно. Це самосуд. Ну... І ефективно, до речі. Раніше клеїли, я пам'ятаю, от була така ініціатива, я паркуюся як мудак. На лобове скло клеїли от такі от наліпки. Як ви вважаєте, це ефективно чи ні? От як такий громадський осуд? Я вам відповім просто. Це незаконно. І все. Тому що так і паркуватися деінде теж незаконно. Автомобіль – це чиясь приватна власність. Відповідно, клеїти на неї і будь-що з нею робити – це і протиправно. Тому зробити таке незаконно. Ви просто повинні розуміти, і глядачі повинні розуміти просто. Поліція вона не резинова, не всесильна. Є певний штат, є певна кількість, є певні завдання, які потрібно вирішувати кожен день, кожну хвилину. Реагувати тільки на правопорушення, правил дорожнього руху, ну, нам не хватить поліцейських. Автомобілів є в тисячі разів більше, ніж наш особовий склад. Ну що ж, дякую вам за зустріч і за змістовну розмову. Як ми вже зрозуміли, оскільки поліція не резинова, нам лишається брати все до своїх власних рук. Тож, якщо хтось вам заважає, подумайте, наскільки в правовому полі ви можете із цим боротися. А до нашої студії сьогодні зранку завітав Володимир Лисик, начальник відділу адміністративної практики УПП у Запорізькій області. Ми говорили про те, що відтепер неправильно припарковані автомобілі цілком законно можуть відправити до штрафмайданчику. А як ви вже звідти їх будете забирати, то вже ваша справа. Тож, подумайте тричі, перш ніж порушувати правила дорожнього руху. Наша програма продовжується, і відтепер будемо говорити про те, скільки коштує поговорити по телефону за кермом. До речі, яку є відповідальність за це, дуже популярне порушення, сподіваюся, наш гість також нам поза кадром розкаже. Які правила найчастіше ігнорують водії, та що категорично заборонено робити за кермом, дізнаєтеся за кілька секунд.